прийшли, чи воно було? Чи ви підбирали до більше людей? Чому, як ви взагалі обирали? Випадковий автобус. А чому ви забирали, ну, забирали телефони, так, у тих людей, які там були? Чому? Телефони забиралися тимчасово, потім віддавалися. Люди переважно частину часу, тобто чи майже 10 годин, люди користувалися своїми телефонами. Переважно частину часу. Деколи ці телефони забиралися, тому що я розумів, що відбувається, тому що залишилися сигнали там і так далі, і слухалися через ці телефони. Якби Зеленський не виконав вашу вимогу, що було б далі? А якби в бабах була ота фігня, то що було б далі? Ну, це те саме, розумієте. Ну, тобто, ваше запитання з того самого роду, розумієте? Ні, а ваш план... Так що ми відштовхуємося від фактів. Давайте будемо то, що відбулося, поговорити про те, що відбулося. Все. Ну, це могло довше тривати. Так, це тривало. У вас був план дій, чи все було спонтанно? Так, ні. А який план дій? Ну, план дій був. Ні. Вам треба прямо зразу весь план дій? Ну, не вийде, так, мені розказати. А роль як?